Ми почнемо голодовку прямо в этом самом диспансері. У повній готовності до відчайдушних заходів близько 30 ліквідаторів аварії на ЧАЕС, які 12 червня виходили пікетувати ХОДА. Причина – заява губернатора про те, що диспансер радіаційного захисту населення, де чорнобильці систематично проходять лікування, хочуть віддати під реабілітацію хворих на COVID-19. Неужели в мільйоннику місті не можна знайти лікарню, яку можна було б безболезненно віддати для людей, які дійсно по своїй волі чи не своїй заразились коронавірусом? Лікарня не приймає чорнобильців ще з початку карантину, а це, стверджують ліквідатори, майже 20 тисяч людей, 90% з яких мають інвалідність або онкозахворювання. Іди куди хочеш. Очільник облдержадміністрації Олексій Кучер коментує, додати лікарню до переліку резервних на період, поки буде переповнена інфекційна, було рішенням Мінздоров'я, а не його особисте. Мовляв, диспансер наразі є одним з найкраще підготовлених до прийому хворих на коронавірус медзакладів. Вони приймали від благодійних організацій і засоби індивідуального захисту, і кисень проводили за гроші благодійників. А коли ми торкнулись питання прийняття вже хворих, власне, застосування всього того, що було прийнято, ми бачимо цю реакцію. 15 червня ліквідатори мітингували під диспансером. Це моя лікарня. Ми відвоювали її у партійців, комуністів, відвоювали, ремонтували, зробили суботники, зробили... А тепер у нас взяли, як пацанів вишвирнули, і це саме. І навіть нас не спросили, а чим? Навіть заміну не дали, йдіть, лічитесь в районну. У мене районна 13-я лікарня, Комітерського району. А її закрили. Наразі, як повідомив Кучер, у диспансері відкрився корпус для термінової допомоги чорнобильцям. Після того, як ми відкрили, лише одна особа госпіталізована. Нерозуміння ситуації висловили харківські волонтери. Алла Ройтблат, очільниця благодійного фонду «Допомога – це я», опублікувала допис, в якому зауважила, навіщо було приймати волонтерську допомогу, якщо заклад не збирається лікувати хворих на коронавірус. За інформацією Кучера, готовність допомагати людям із COVID-19 висловила менша частина працівників диспансеру. Якщо визначена лікарня, вона повинна працювати. І ці хворі повинні лікуватися якраз у цьому лікувальному закладі. У них багато точок доступу є до кисню. Наприклад, у нас їх 18 по лікарні, у них 40 точок доступу. За даними облдержадміністрації, окрім чорнобильської лікарні, є ще зо 20 резервних медзакладів, до яких у випадку необхідності почнуть направляти хворих на коронавірус. Аліка Піхтерова, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».